Сьогодні в Українському національному музеї відбулася презентація стипендіата Фулбрайта Валентини Бочковської, директора музею книги і друкарства в Україні. Вона працює і живе у Києві, але впродовж цілого року працюватиме у фондах нашого музею, а також різних бібліотек американських, які знаходяться у Чикаго, також в Нью-Йорку, в Вашингтоні. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі – донести людям тут у Чикаго, слухачам і, зокрема, поціновувачам літератури, стародруків, ту інформацію, якої набралася, буквально начерпалася тут, в нашому музеї, пані Валентина. Вступаючи у новий 2017 рік, розпочинаємо серію наукових презентацій у нашому музеї, лекторів, відомих і невідомих. Тому, будь ласка, приходьте у наш музей, слідкуйте за оголошеннями, завжди будемо раді вас бачити. Зауважу, що для мене, звичайно, ця поїздка є дуже цікавою і дуже важливою і як науковцю, і як музейнику, оскільки досвід, власне, американських музеїв є надзвичайно цінним. Власне, моє завдання є об'єднати інформацію про ці українські стародруки. Працювати з цим матеріалом є надзвичайно цікаво, оскільки це справді як детектив. Дуже часто ці книги, яким по 500-400 років, дійшли до нас без початку і кінця. Ну, а мені, як експерту, як людині, яка пише такі книги, каталоги, це є завжди викликом і завжди є надзвичайно цікаво почитати, поринути в цей матеріал. І тут вже зараз, наприклад, в музеї мені пощастило здійснити атрибуцію європейських гравюр 1679 року, які до того часу, власне, були невпізнані. Тішуся, що і та Біблія, яку я привезла, факсимільне видання Аузбурзької Біблії, один примірник є в Ньюбері Лайбрері і один примірник є в Інституті оф арт Чикаго. І маю надію, що ще буду тримати їх в руках.